Львівські винахідники створили кіберруку. Така розробка потрібна для протезів. Український винахід простіший та дешевший, ніж іноземні аналоги. Як рука функціонує, винахідники показали нашим кореспондентам. От зараз рука порухалася через, от ще раз, через сигнал, який зчитується якраз з мого м'яза. Львівський розробник Василь Рибак на собі показує роборуку в дії. Він кріпить датчики, подібні до тих, якими роблять кардіограму, собі на передпліччя. Далі рухами тіла примушує електронні пальці змінювати позицію. Взагалі теоретично перевірили можливість зчитування сигналів з людського тіла і за допомогою них керувати якимись технічними пристроями. Це можливо. От. Єдине, що це в кожному випадку. От, наприклад, коли людина має ампутовану кінцівку, кожен випадок є індивідуальний. Керування рукою ще треба вдосконалювати, кажуть розробники. А от саму конструкцію скласти доволі легко і незатратно. Це головна її перевага. Всі деталі можна купити в інтернеті чи в радіомагазинах. Зробити таку ж можна і в домашніх умовах. Зараз всі такі технологічні речі, вони доступні для людей з мінімальним технічним розумінням. Тобто дуже деталізовані інструкції, дуже добре документовано, що як працює, як має працювати. І при бажанні і доступі до інтернету можна займатися цим. Аби вкласти електронну начинку, потрібно змоделювати на комп'ютері модель руки у 3D. Потім роздрукувати її ось на такому принтері. В нього завантажується програма рухів. А він всю модель друкує шар за шаром. Ну, чим детальніша модель, тим менший крок, тим більше цих шарів. Дуже вже зараз поширена річ. Звичайно, це лише прототип протеза. Він мав би бути не пластмасовим, а з надлегких металів. Але навіть у такому вигляді він коштував би в кілька разів дешевше, ніж іноземні аналоги, кажуть автори ідеї. За їхніми підрахунками, вартість роборуки – майже $2000, а не 50 000, як за кордоном. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.